2 січня у Тернополі почав діяти диференційований тариф на проїзд у громадському транспорті. Для пасажирів, які придбали електронний квиток чи картку тернополянина, вартість проїзду не змінилась і залишилась 4 гривні у маршрутному автобусі і 3 гривні у тролейбусі. Для тих, хто розраховувався готівкою, тариф становив 5 гривень у маршрутках і 4 гривні у тролейбусах. 10 січня понад 80 автобусів у Тернополі зранку не виїхали на маршрути. Причиною страйку водіїв стала запроваджена з 2 січня електронна система розрахунку. Електронний квиток фізично водій не може давати, оскільки водію забороняється давати білети під час руху. Друге підняття плати за проїзд відбулось 1 листопада. Вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користувались персоніфікованою карткою тернополянина, і 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, 8 гривень для тих, хто розраховувався готівкою. Я готівкою розраховувалась. Негативно, тому що все ж таки вони якось мають бути обґрунтованими, тролейбуси вони в дуже хорошому стані. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, в кого картка тернополянна, 7 пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Начальник управління транспорту Тернопільської міської ради Ігор Громадинський розповів, чому запровадили диференційовану оплату за проїзд. Щоб заставити людей купляти електронні носії, заставити, щоб вони платили електронною карточкою, щоб водій видавав квиточки і щоб як максимум, точніше, вилучити готівку з обігу в громадському пасажирському транспорті. Ці кадри відзняті 4 листопада на театральному майдані на акцію протесту проти підняття цін на проїзд у громадському транспорті зібралися 700 осіб. Наступного дня під міською радою відбулася акція протесту. У ній взяли участь близько 500 людей. До протестувальників вийшов міський голова Сергій Надал. Шановні тернополяни, враховуючи ваше звернення, я вам обіцяю, що сьогодні буде прийнято рішення призупинити попереднє рішення по нових тарифах. І буде вернено до старого тарифу. Вас це влаштовує? Влаштовує. 6 листопада міська рада повернула тарифи, які були до 1 листопада. Цього ж дня 150 приватних автобусів, крім 22 та 23, не виїхали на маршрути. Містом курсували тільки тролейбуси. 5 листопада у Тернополі розпочала діяти акція «Підвези». Тоді водії підвозили тернополян на роботу чи додому. Зараз ми знаходимося на зупинці Мазепиш у мікрорайоні «Дружба». За 20 хвилин не зупинився жоден автомобіль. 7 листопада, коли ми знімали сюжет, за 20 хвилин зупинились 3 водії. Від 11 по 25 листопада на театральному майдані відбулось 3 віча. З 17 листопада вартість проїзду у тролейбусах для пасажирів незалежно від форми розрахунку готівкою чи карткою становила 5 гривень, а в маршрутках – 6. 20 грудня відбулося останнє підняття тарифів на проїзд у громадському транспорті Тернополя. При розрахунку готівкою у тролейбусах – 6 гривень, у маршрутках – 7 гривень. При розрахунку карткою тернополянна або електронним квитком на гривню дешевше. Представник громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич, який проводив моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті у всіх обласних центрах України, прокоментував збільшення тарифів так. Я би радив нашим представникам міської ради поїхати до своїх однопартійців Івано-Франківськ і дізнатися, як там тролейбуси їздять по 3 гривні. Наприклад, Хмельницьку – 5,5 гривні за проїзд. В Києві є маршрутки по 6 гривень. Це в Києві, де відстані на порядок більше, ніж 14. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.